15:25 за Києвом. Продовжуємо живий етер на четвертому. Це програма «Опорі» у студії Наталя Сопіт. І традиційно починаємо коротко про головне. ВВП України у 2019 році зросте на 3%. НБУ поліпшив прогноз розвитку економіки. Про це розповів голова Нацбанку Яків Смолій. Каже, основним драйвером господарства у наступні роки залишатиметься внутрішній попит. Також вагомим чинником підтримки будуть інвестиції. Траншу 2 мільярди доларів до кінця року. Україна розраховує одержати кредити за новою програмою співпраці з МВФ. Про це заявив заступник голови Нацбанку Дмитро Сологуб. Він зазначив, чергову позику очікують у четвертому кварталі 2019-го. За словами представника НБУ, якщо транш надійде дещо пізніше, це суттєво не вплине на макроекономічні показники, окрім золотовалютних резервів. У політв'язні Володимира Балуха у російській колонії погіршився стан здоров'я, повідомила кримській правозахисній групі його адвокатка Ольга Дінзе. За її словами, в українця нині болять нирки і збільшились набряки, утім незалежного лікаря не пускають. Також обмежили і кількість передач, нібито за порушення режиму. Нагадаю, напередодні про його огляд домовились уповноважені України і Росії. Збирав і передавав російським спецслужбам дані щодо економічного та військового становища України. Жителю Кременчука на Полтавщині оголосили підозру у державній зраді. Про це повідомляє військова прокуратура. За даними слідства, чоловік співпрацював із російською ФСБ від 2016 року. Під час обшуку у нього вилучили готівку 9 тисяч доларів і 5 тисяч рублів. Ще раз вимагає скликати нардепів. Володимир Зеленський надіслав другого листа голові Верховної Ради. Вчора Андрій Парубій відмовився призначати позачергове засідання, яке президент хотів провести сьогодні. У Фейсбуку спікер зазначив, звернення голови держави не відповідає закону. Мовляв, дочасне засідання збирають у період між пленарними під час сесії. Оскільки вона закінчилась, скликати на вимогу президента можна позачергову сесію, але не окреме засідання. Сьогодні з'явилась відповідь голови держави. Зеленський зазначив, відповідно до календарного плану, 10-та сесія Верховної Ради триває до 19 липня. А отже, Андрій Парубій був зобов'язаний виконати вимогу президента та своєю відмовою виявив злочинну бездіяльність. Окрім того, спікер завдав матеріальних збитків державі, дочасно відпустивши нардепів на канікули. Далі цитата Зеленського. Здивований вашими словами про неухильне дотримання чинного законодавства. Відкрию вам очі. На жаль, нинішній парламент в уявленні народу України асоціюється передусім із відсутністю коаліції, кнопкодавством, порожньою залою під час ухвалення законів, 18-разовим голосуванням за законопроєкти та іншими грубими порушеннями регламенту. Ви влаштовуєте собі майже двомісячні канікули до початку першого засідання Верховної Ради України нового скликання. Хочу нагадати вам та іншим народним депутатам України, що один день роботи парламенту коштує платникам податків 13 мільйонів 300 тисяч гривень. Відмовою у скликанні позачергового засідання Верховної Ради ви не просто самоусунулися від роботи на благо України та українців, а й виявляєте злочинну бездіяльність, що призводить до розтрати майже 700 мільйонів гривень з державного бюджету. Цю тему і не лише будемо обговорювати із нашим гостем. Це Сергій Биков, політичний експерт. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго дня. Ну, коротенько, хто, на вашу думку, правий, хто ні? Ну, дійсно, сесія начебто закінчується 19 числа. Сам Парубій заявляв з трибуни парламенту, що депутати, не забувайте, ваша робота триває, ви працюєте в комітетах, там на округах і таке інше. Андрій Парубій закрив сесію Верховної Ради. Він це зробив минулої п'ятниці. Під час останнього засідання він оголосив про закриття сесії. Все. Сесія він мав на це право чи ні? Цілком мав право. Голова Верховної Ради має такі повноваження. Але його заява про те, що він відмовляється скликати позачергове засідання Верховної Ради або позачергову сесію, це називається крючкотворство. Всім було зрозуміло, що команда президента просто
юридично помилилась у визначенні, але по суті президент Володимир Зеленський вимагав скликати парламентарів, щоб вони розглянули його порядок денний. Президент України має на це право, має на це повноваження, і Андрій Парубій був зобов'язаний скликати позачергову сесію. Безстосовно до того, що саме написав сам президент України у своєму зверненні до Андрія Парубія. Андрій Парубій, як голова Верховної Ради, мав виконати доручення по суті. Це була його функція, він її не виконав. І я так розумію, що спікер Верховної Ради буде скликати позачергову сесію на вівторок. Це, в принципі, дозволяє регламент Верховної Ради України, і суть від цього не змінюється. Головне вже зараз ухвалювати антикорупційне законодавство, вже зараз ухвалювати ті закони, які необхідні людям, передавати газ власного видобутку українським громадянам, змінювати систему економіки. Покроково, що саме вимагає Треба президент? Треба діяти вже зараз, чого, не тільки так. Президент. Сьогодні Юлія Володимирівна Тимошенко, лідер фракції «Батьківщини», звернулась до президента під час свого брифінгу перед засіданням Верховної Ради, яке не відбулось. І вона звернулася з вимогою, щоб включити також і її пакет законопроєктів, які необхідно ухвалити вже сьогодні, питання, бо треба діяти зараз. Питання, чому цього не було зроблено трошки раніше, не впритул до самих виборів, що заважало скликати позачергове засідання Верховної Ради під час сесії, і це пропонував саме і голова Верховної Ради. Володимир Зеленський, президент України, скликав вже позачергове засідання Верховної Ради. Ми пам'ятаємо, тоді, коли пропонували парламентарям, після того, як президент України оголосив про розпуск Верховної Ради, він провів консультації з народними депутатами, лідерами фракцій, груп, і оголосив про проведення позачергового засідання. Що зробили тоді парламентарі? Вони прийшли. На вимогу Ляшка. Зібралися. Вони прийшли, підняли лапки і сказали, ми не будемо голосувати за ті законопроекти, які ми погодили з президентом. Фактично. Якщо ми відкинемо усе блюзнірство з боку народних депутатів, а візьмемо конкретний фактаж. Спочатку зібрались в адміністрації президента, погодили з президентом порядок денний, тобто новий закон про вибори, щоб була пропорційна система і не голосувати на виборах 21 липня за змішаною системою, щоб відмовитись від мажоритарки, ухвалити новий кошторис проведення виборів, зміни до процедури фінансування виборів для того, щоб у ЦВК не було жодних проблем для того, щоб провести позачергові вибори Верховної Ради. Але ж ті ж таки ЦВК заявляли, що не можна змінювати правила під час вже стартування виборів. Фактично, вибори тоді ще не стартували. Після того, як оголосили про розпуск парламенту і оголошення. Секунду. Тоді вибори ще не стартували. Указ про розпуск Верховної Ради не був опублікований. Він опублікувався через два дні, буквально, після оголошення. Так, але наступного дня після оголошення... І ви уявляєте собі за два дні ухвалення нового виборчого кодексу, чи як? Не кодексу. Я не кажу про кодекс. Закон про вибори народних депутатів. Точніше, закон України про внесення змін до закону України про вибори народних депутатів. Тобто той самий закон, який діє сьогодні, але з нього повністю було вичищено всі згадки про мажоритарну складову. Це той законопроект, який погодили лідери фракцій, президент України. Його мав розглядати парламент на позачерговому засіданні, яке скликали і провели. Але під час цього позачергового засідання народні депутати показали велику долю президенту та всьому українському народу і не відмовились від тої корумпованої гречкосійної мажоритарки. А потім виправдовувалися, що абсолютно інше обговорювалися на зустрічі із президентом тоді. Це брехня людям, бо після зустрічі з президентом усі лідери фракцій вийшли під адміністрацію президента та кожен з лідерів фракцій провів свій брифінг. Всі погодили, голосувати за відміну, скасування клятої мажоритарки. Потім прийшли до зали і кажуть, ні, це виявляється великий сюрприз для нас. Друзі, що ви робили вчора і чому не ви повитягали банани зі своїх вух?
Ну, тут я ж кажу, і очільник комітету, по-моєму, теж виголошував про те, що абсолютно неправильно оформлене і абсолютно безграмотно, чи ну якось з юридичних тонкощів якісь були претензії депутатів, що за таке голосувати не можна, тому що це юридичних претензій я не чув. Була політична претензія, а конкретно брехня народних депутатів, що вони не погоджували. А давайте ще теж послухаємо думку народного депутата, чому неможливо скликати думку про те, власне кажучи, реакція на те, що Зеленський хотів скликати позачергове засідання Верховної Ради. Якщо президент хотів би, щоб працювала Верховна Рада, то не мав би її розпускати. Ось таку думку в етері 4-го каналу висловив народний депутат Борислав Береза. Давайте почуємо. Пане президенту, то йому оточення вони повинні були заздалегідь розуміти, що буде відбуватися до того, як вони розпустили Верховну Раду. Саме тому, спочатку розпускаючи Верховну Раду, а потім скликаючи позачергове засідання, вони показують, що в них не скоординовані дії. Якщо вони хотіли, щоб працювала Верховна Рада, мабуть, не треба було її розпускати. То наскільки реалістично скликати? Ви кажете, що на вівторок є ймовірність того, що буде. І якщо цього не станеться, що загрожує спікери парламенту, чи дійсно буде, не знаю, від Офісу президента хтось якісь позови надсилати, що загрожує спікеру парламенту, якщо він не виконає наказ президента? Жодних позовів ми не дочекаємось. Я частково підтримую заяву пана Берези. Щодо того, що є певна проблема з координацією дій в адміністрації президента, чи як вони зараз хочуть себе називати Офіс президента, адже не було внесено зміни до структури адміністрації президента. Тобто перейменування не відбулось. Зараз це і надалі залишається адміністрація президента України. Ну, за всіма нормативно-правовими актами. Дійсно, ліва рука не завжди знає, що робить права. І це проблема того, що президент ще навчається. Президент вчиться бути президентом. Це необхідно визнати. В нас нове молоде обличчя на посту президента. І йому необхіден фаховий, ефективний, досвідчений прем'єр-міністр, адже Україна все ж таки не президентська республіка, як Білорусь. Незважаючи на те, що президент України зараз намагається робити вигляд такого собі молодого пана Лукашенка, але Україна не президентська республіка. Україна – парламентсько-президентська республіка, де головна ключова роль – не тільки у президента, але й у Верховній Раді і Кабінеті міністрів. Тобто всі питання виконавчої гілки влади. Взагалі, говорять про скорочення Кабінету міністрів, взагалі, і окрім Гройсмана, спочатку це було його заява, потім від президента про це почули. Тут же ж питання поки ще до нової Верховної Ради, поки до формування Кабінету міністрів, проблема, чи збереться ось, власне, ця позачергова сесія, які її шанси, якщо навіть збереться, враховуючи, що на 10-й сесії ми активність не дуже спостерігали за активність у роботі народних обранців. Усі парламентарі сьогодні вже перебувають на фінальній стадії виборчої кампанії. Але у вівторок виборча кампанія завершиться. Немає жодних причин, навіть надуманих, для того, щоб парламентарі не зібрались. Все, вибори закінчились. До цього ви казали, ви дуже заклопотані на округах, в регіонах, вам необхідно здобувати перемогу для своїх партій або для себе в мажоритарних округах. Добре, греть з вами. Вибори завершились. Іде підрахунок. Вам там робити нема чого. Приходьте до Верховної Ради, голосуйте і голосуйте за той порядок денний, який визначає президент України. А як можна зробити у вівторок, якщо сесія офіційно, як і сам президент зазначив, закінчується 19 числа? Я вам ще раз кажу. Голова Верховної Ради має повноваження на вимогу президента скликати позачергову сесію. Це він може зробити як за зверненням президента, так і без звернення. Скільки в нас було разів, коли сам Андрій Парубій і інші спікери до нього скликали позачергові засідання та позачергові сесії? На рік щонайменше одного разу це було. Кожного року. У чому проблема зараз це зробити? Просто небажання, крючкотворство, бажання вставити ще одну додаткову палку в колеса президентові. А насправді не палку в колеса президентові. Показати велику долю виборцям, і щоб вони ще краще бачили, за кого не треба голосувати. Навіщо хоронити самого себе? І тепер треба розуміти, яка тривалість цього всього буде, цієї сесії, яку скличе позачергово, якщо так станеться. Одне засідання. Одне засідання. А скільки за то питань на це одне засідання розраховує
аби було розглянути сам президент. Давайте і це розглянемо. Відтермінування стягнень для водіїв машин із евро-номерами і покарання за незаконне збагачення. Вчора Володимир Зеленський вніс до парламенту два законопроєкти. Обидва позначені як невідкладні. Перший документ пропонує відкласти штрафи для евробляхерів, які не встигли розмитнити свої автівки. Пільговий період голова держави хоче продовжити ще на 3 місяці. Інакше штрафувати почнуть вже з 24 серпня. Другий законопроєкт повертає відповідальність за незаконне збагачення. Карати пропонують урядників, чиї активи перевищують законні доходи на понад 204 тисячі гривень. Санкція для корупціонерів від 5 до 10 років ув'язнення. Нагадаю, статтю Кримінального кодексу про незаконне збагачення скасував Конституційний суд у лютому цього року. На одне засідання багато, мало, і Погоджувальна рада ще ж повинна бути, як думаєте, збереться кворуми? Ні, немає, не повинна. Не повинна. Ні, це давайте так. Угу. Традиційна робота Верховної Ради – окрема історія. Жодної Погоджувальної ради не буде. Президент самостійно визначає повністю порядок денний цього позачергового засідання. Позачергова сесія і позачергове засідання. З лідерами фракції комітетів ніхто не погоджує порядок денний. І ці законопроекти, про які ви зараз сказали, вони не будуть, скоріш за все, включені до цього позачергового засідання на позачерговій сесії у тому випадку, якщо президент особисто не внесе їх до порядку денного. Яким чином це все відбувається? Президент України пише звернення до голови Верховної Ради скликати позачергову сесію Верховної Ради такого-то числа. І в ньому визначає одразу номери законопроєктів, які будуть розглядати на цьому засіданні або під час цієї позачергової сесії. Функція голови Верховної Ради – скликати парламент та запропонувати цей порядок денний, який вимагає президент. Президент має право включити туди будь-які свої законопроекти. І не тільки свої. Він має право включити туди будь-які законопроекти, які зареєстровані у Верховній Раді. Все. Немає жодних причин, жодних проблем. Що стосується саме вибірки ось таких? Чому евробляхери і чому, ну тут зрозуміли, незаконне збагачення, це ще і у своїй передвиборній кампанії президент неодноразово наголошував. Про евробляхерів ми вперше чуємо, про цей законопроєкт, який, ну чомусь його дуже стурбував саме зараз, як думаєте? Давайте казати відверто про євробляхерів. Не треба відтерміновувати введення штрафів. Їх всі ті, хто хотів і мали гроші розмитнити автівки, вони вже це зробили. Все. Потрібно закривати лавочку. Ти бачиш, що вже відтерміновували раз. Так. Треба закривати цю лавочку, казати жорстке «ні», але паралельно з цим вводити... Ну це гра на електорат чи що? Ну, я намагаюся збагнути. Чому саме вірно. Ось цей закон? Цілком вірно. На частину електорату, яка їздить на нерозмитнених машинах. Якщо ми беремо мільйон нерозмитнених машин, які за даними ДФС завезли за весь цей період в Україну, тоді ми множимо цю кількість приблизно на 3, це плюс-мінус 3 мільйони виборців. Ну, якщо ми беремо родину умовно. А якщо брати ще батьків, тоді це може доходити до 4 виборців на один автомобіль. Але треба не просто сказати, все, ми будемо завтра штрафувати євробляхерів. Ні, так робити також не можна. Необхідно змінити податковий кодекс, митний кодекс, вичистити звідти взагалі таке питання, як розмитнення. Це за один день засідання, чи там навіть... Це виходить. Можна зробити у будь-який час. Можна зробити за півгодини. Угу. Необхідно тільки, щоб народні депутати зібрались і проголосували за це революційне рішення. Угу. Треба ліквідувати це фатальне мито. Чомусь у Литву, якщо ви хочете привезти автівку з будь-якої країни, ви сплачуєте спокійно 50 євро, якщо єврозона, а якщо інші країни 500 євро, ви спокійно за півгодинки отримуєте литовські номери і собі спокійно їздите на цій автівці. 50 або 500. Ну, грець з вами, зробіть 500
євро розмитнення будь-якого автомобіля, окрім електрокарів, адже Олексій Рябчин все ж таки добився того, щоб на електромобілі в нас було нульове мито і нульове оподаткування. Це, ну, далі, по технологічним моментам, стаття Кримінального кодексу про незаконне збагачення скасував Конституційний суд. Тобто її повернути, реанімувати неможливо. Це абсолютно новий законопроєкт, наскільки я розумію, повинен бути. Це абсолютно новий законопроєкт. Необхідно дивитися, на нього теж одного засідання вистачає часу. Засідання вистачає не для того, щоб ухвалити один чи півтора законопроєкти. Будь-якого засідання вистачає для того, щоб ухвалити, розглянути повністю весь порядок денний. Якщо необхідно, нехай народні депутати сидять і вночі. Поправки? А як же то все, що як зазвичай які чим поправки? Займається? Вибач, секунду. Да. Тепер знову ми йдемо до юридичних тонкощів роботи парламенту. Немає зараз жодних ще правок. Зараз ще підійдемо, що нічого не загрожує депутатам, які все одно не зберуться, навіть якщо Парубій їх скличе. Які правки? Вноситься законопроект, його парламентарі голосують за основу і в цілому. Одразу. Все. Баста. Але ж ми бачимо практику, далі. Що фактично в цілому одразу мало що голосить. Ну, дуже рідко буває. А тим паче, що стосується такого, ну, резонансного законопроекту. Питання, які визначені президентом як невідкладні, зазвичай голосуються одразу за основу та в цілому. А скільки часу голосували за попередні, за оцю статтю Кримінального кодексу про незаконне збагачення? От скільки, ви можете пригадати, часу пішло? Це треба відновити за хронометражем. Ну, на не сайті, за один день, точно кажу. На сайті Верховної Ради повністю розписано хронологію ухвалення цього законопроекту, розгляду цього законопроекту. Я не скажу вам зараз, як довго його розглядали. Як але довго його розглядали за повною процедурою. Не під час позачергового засідання і не під час позачергової сесії. Це стабільна, нормальна робота Верховної Ради. Коли хтось вносить законопроект, потім народні депутати мають 2 тижні на те, щоб внести до нього правки. Я просто до чого все веду, ну, щоб внести розуміти комплекс. Альтернативні законопроекти, а потім після першого читання ще мають 2 тижні для того, щоб внести свої правки до цього законопроекту. Виходить, можна всі найтакі важливіші такі законопроекти на позачергових засіданнях за один день. Так, таким чином і роблять. О, тому, власне кажучи, є сенс роботи Верховної Ради. І тим паче, чи збереться ця колишня вже так Верховна Рада, враховуючи, що ну їх вже розпустили. Вони абсолютно ніхто їх не зобов'язаний насправді повернути до зали засідань. Чому не зобов'язаний? Ну насправді, ну тому що не зобов'язаний. Їх ніхто не міг збирати навіть в чергові засідання. Тут ми повертаємось до таких. Ну тому що патріців. Їм ніякої відповідальності за це немає. Їх взагалі у народних депутатів фактичної відповідальності немає, незважаючи на те, їх розпустили, чи вони розпущені. Не ходять і так. Народні депутати втрачають свої повноваження, і Верховна Рада складає свої повноваження, коли? Коли вступає в дію нова Верховна Рада, яка цілком вже вірно, в серпні буде на урочистому засіданні, коли народні депутати нового скликання приймають присягу. З цього моменту припиняють повноваження народні депутати попереднього скликання. А до цього, вибачте, шановні, ви народні депутати, вас обирав народ, так. За вас голосували, будьте ласкаві я виконувати. Я з вами абсолютно то погоджуся, але просто наші реалії люди. Показують, тим паче, після вибору, якщо ті ж такі депутати, які були у цьому скликанні, оберуться в наступне скликання, їм нічого не заважає не прийти на ось це позачергове засідання, абсолютно, тому що вже їх вибрали. Ну, є... це так. Так, цілком вірно. Да. Ну і тут на фінішній прямій уже цієї неділі українці дійсно визначать, кого хочуть бачити в новому парламенті. До Верховної Ради 9-го скликання оберуть 450 депутатів, половину за партійними бюлетенями. Ще 225 за мажоритарним. Цьогоріч ЦВК зареєструвала 22 політичні сили. До 5 серпня, себто за 2 тижні ЦВК має підрахувати голоси, а до 10-го оприлюднити офіційні підсумки. А ось зустрітися у сесійній залі на обранні повинні до 9 вересня. Згідно із Конституцією, Рада зобов'язана зібратись на своє перше засідання протягом 30 днів від оприлюднення результатів волевиявлення. У президентській партії планують не чекати цього терміну і хочуть розпочати роботу у серпні. Про це розповів керівник передвиборного штабу сили Олександр Корнієнко. Однією з можливих дат назвали 24 серпня – День Незалежності.
Ось такі от дати, ну, наприклад, чи може щось вплинути на те, що насправді сунуться ці офіційні дати, на які сподіваються? Що може завадити 24 серпня ЦВК оголосити результати виборів? Центральна виборча комісія має граничні строки для ухвалення рішення про результати виборів. Але ми зараз, ви цілком вірно сказали, що з тих 424 народних депутатів, яких ми будемо обирати 21 липня, 225 людей будуть, ми будемо обирати за пропорційною системою і 199 за мажоритарними округами. Не 225, 199. І там можуть бути проблеми з визначенням результатів у якомусь конкретному окрузі. І тому результати за мажоритарними округами можуть трохи відтерміновуватись. Ми бачили таку ситуацію, наприклад, на виборах 2014 року, коли, зрештою, перенесли вибори у 5 проблемних округах на 2015 рік взагалі. Тобто на рік відтермінували цей процес. А для того, щоб забезпечити конституційний склад Верховної Ради, тобто 300 осіб, конституційний склад Верховної Ради, для цього достатньо тих строків, які є у Верховної Ради і є у Центральної виборчої комісії, для того, щоб встановити результати виборів за багатомандатним національним виборчим округом та за більшістю одномандатних виборчих округів. Тому цілком можливо провести перше урочисте засідання Верховної Ради саме 24 серпня. Чи є ймовірність того, що якраз такі політичні сили, ми бачили просто всі ці реєстрації до ЦВК, так, відмінне подавання до суддів, до верховних суддів, апеляції, все таке, досить такий термін, ледь-ледь встигли до закриття взагалі терміну про подачі своїх кандидатур. Якщо так само політичні сили будуть між собою змагатися з позовами до суддів і таке інше, це якось впливає чи ні? Така перспектива можлива, дійсно, але виборчий процес, він структурований чітко по дням. Тому Центральна виборча комісія ухвалює свою окрему постанову про календарний план проведення строкових чи дочасних виборів. Парламенту, президента, місцевих органів, будь-яких виборів, там, референдумів і так далі. І вони рухаються чітко по цьому календарному плану. Змінити цей календарний план не може ніхто. І я не думаю, що будуть проблеми визначити результати в багатомандатному національному окрузі, тобто коли ми голосуємо за партії, а не за конкретні особистості. І якщо там і будуть спори, вони будуть стосуватись там сотні голосів, 200 голосів на якихось окремих дільницях. І це, зрештою, не вплине суттєво на результати виборів в цілому по країні. Зараз, за останню соціологію, 4 партії проходять до Верховної Ради. І цього абсолютно достатньо, представлений буде повністю весь політичний спектр. І я не бачу жодної проблеми. Треба ж розуміти, да, до чого готуватися, чи розпочне нова рада свою роботу. Ну і оскільки ми згадували, так що вже почали розмови, попри те, що ще Верховна Рада не сформувалася, коаліція не сформувалася, вже говорять про уряди і взагалі про наскільки він має бути взагалі уряд скороченим, і міністерства менше, не менше, і взагалі членів уряду, їх зараз 25, а може їх буде менше. Отже, і до цієї теми давайте перейдемо. Хочуть скоротити кількість віце-прем'єрів. Команда президента працює над адміністративною реформою. Про це розповів заступник голови Офісу президента України Руслан Рябошапка. Каже, в зайвими є ті заступники голови уряду, які не очолюють відомств. Хочуть зменшити і чисельність органів виконавчої влади підконтрольних міністерствам. Пояснюють, структури не слід створювати під певну людину. І просто зараз із цього приводу маємо нагоду поспілкуватися із експертом з конституційного права Богданом Бондаренко. Вітаю вас, пане Богдане. Добрий день. Пане Богдане. Добрий день. Скажіть, будь ласка, така ініціатива зі скорочення урядовців, наскільки вона має сенс і яким чином її можна втілити? Хто має подавати, хто має взагалі займатися переформатуванням, можливо, чи переглядом взагалі їх, всіх цих посад? Це достатньо, це дуже складне питання, воно дуже комплексне і воно має велику кількість взагалі шарових насаджень. Просто це залежить і від структури самого Кабінету міністрів,
Це залежить від бачення органів центральної виконавчої влади. Це залежить від того, хто, які бачать центральні органи виконавчої влади зі спецстатусом. Це залежить від того, хто, як бачить конституційне регулювання цього питання. І це залежить загалом від ідеології. Так от, питання полягає в чому? В тому, що зараз вже частково можна говорити про те, що ця реформа відбувається. Зокрема, в частині Кабінету міністрів вже тривалий час іде мова про зміну, власне, процесу вироблення політики за рахунок створення директоратів і тому подібних речей. Питання зменшення кількості віце-прем'єр-міністрів – це лише ситуативна мала річ. Дійсно, є проблема в тому, що у нас необмежена кількість віце-прем'єр-міністрів, які дійсно не мають ніякого свого галузевого напрацювання, вони не мають портфелів, а вони займаються координаційною діяльністю. З іншої сторони, є така сама проблема і з самих міністерствах. Ну, зокрема, питання Міністерства ветеранів – це було більше, на мою думку особисто, таке інформаційне створення, ну, для того, що ми, начебто, ми займаємося ветеранами, хоча, насправді, в той же час вони просто перебирають потрохи компетенції з кожного з міністерств. Тобто, в ключовому випадку, це є питання стратегії. Питання стратегії, поки що невідомо, яку з них вони збираються взагалі концепцію існування публічної влади в Україні застосовувати. Вони говорять про що? Про те, що по факту треба зменшувати обсяг державного регулювання. Це є хороша теза, і вона і підтримується загалом навіть із логіки того, що з самого початку Стефанчук казав про лібертаріанство. Але водночас ті речі, які вони зараз і пропонують, вони є, по-перше, нецілісними. Тому що ми бачимо, що навіть в межах цього зменшення державного регулювання команда адміністрації президента нової, вони виступають, зокрема, проти, наприклад, були спроби виступити проти запровадження ринку електроенергії, який насправді лягає в концепцію зменшення державного регулювання і відходу від тарифної складової. Ринок запрацював, це їм не вдалося, але якраз це не є цілісним підходом. Друге питання, тобто коли ми говоримо про державне регулювання, друге питання – це питання стратегії. Насправді, відомо, що, ну, зокрема, один із заступників адміністрації президента, він цим питанням раніше займався. Але це дуже складна річ, яка має бути дуже комплексною. І відповідаючи, коли ви питали, хто це має подавати, так, тому що ми почули це від прем'єр-міністра спочатку. Кабміну. Ми спочатку це почули від прем'єр-міністра буквально днями, і треба розуміти, це якась передвиборча агітація, чи дійсно, чому це не було раніше зроблено? Кабінет міністрів частково цим питанням займався протягом останнього часу. Тому Гройсман, можна сказати, що приділяв цьому увагу, і це правда. Але з іншої сторони, для цього треба велика підтримка самого парламенту і розуміння того, в принципі, що робимо. Тому що основне питання вводиться, це питання конституційного регулювання. Це питання існування органів зі спеціальним статусом, передбачено Конституцією. Це питання того, як будуть здійснюватись кадрові повноваження президентом і Кабінетом міністрів. Це питання дуже велике і дуже складне, на яке, ну, тобто, мало б, необхідні, не знаю, певні зміни до самої Конституції у цьому питанні, правильно? Частково також треба. Основне, що треба побачити їх концепцію, яку вони хочуть говорити. Після того, як побачать концепцію, можна буде зрозуміти, до чого вони взагалі йшли. Пасибі вам велике за роз'яснення. Нагадаю, з нами на зв'язку телефон був експерт із конституційного права Богдан Бунтар. Пане Сергію, ви як бачите, чи дійсно потрібно нам щось із урядовцями робити, їх скорочити? Взагалі, хто має цим дійсно займатися? І про це говорити раніше, можливо, дійсно прем'єр-міністр треба було про це зазначити, що вже працюють над цим питанням. Структура Кабінету міністрів має ухвалювати нова коаліція, бо саме народні депутати ухвалюють закон про Кабінет міністрів України і можуть його змінювати або не змінювати. Це абсолютно не функція президента України. Він не має казати, що... Чому зараз ми чуємо від нього про це? В нас буде той віце-прем'єр, або не буде того чи іншого віце-прем'єра. Я взагалі відстоюю позицію, що необхідно максимально децентралізувати повноваження і взагалі на національному рівні, на рівні Кабінету міністрів, треба займатися питаннями оборони, національної безпеки, контролю охорони здоров'я, фінансами і національною інфраструктурою. Тобто п'ятьма взагалі міністрами плюс прем'єр-міністр та віце-прем'єри можна було б плюс-мінус задовольнити. Звичайно, коли ми укрупняємо міністерства і надаємо там, наприклад, функцію Міністерства фінансів або Міністерства економіки, ще також управління там певними галузями економіки, там, якщо ми беремо паливно-енергетичний комплекс, промисловість і так далі, тому подібне. Але це необхідно, щоб робив парламент. Або, як варіант,
кандидат на пост прем'єр-міністра. Бо саме він разом з лідерами фракції коаліції, а ми вже сьогодні констатуємо, що не буде монобільшості «Слуги народу», йому необхідно буде з кимось об'єднуватись, і доведеться з кимось об'єднуватись, тоді цей потенційний прем'єр-міністр має з головами двох фракцій сісти, переговорити, визначити структуру майбутнього Кабінету міністрів, і коаліція має затвердити цю структуру Кабінету міністрів та затвердити всіх посадовців. Заява президента України про те, що створюються певні міністерства під конкретну особу, це прямий камінець у навіть не в огород, а в обличчя конкретного міністра інформаційної політики, щонайменше. Спасибі вам, великий час нас вичерпаний. Гостем у нас щастить був Сергій Биков, політичний експерт. Наша етерна година добігла кінця, і далі на вас чекають новини.